В Одесі цієї ночі обвалився черговий житловий будинок, до того ж пам'ятка архітектури. Скільки людей залишилося просто неба та чи є постраждалі, розкажуть мої колеги. Вулиця Ніжинська в центрі Одеси. Тут посеред ночі обвалилася опорна стіна будинку. Зруйновані кілька квартир. Мешканці, загалом їх 16-ро, не постраждали, адже ще в суботу комунальники попросили їх тимчасово переїхати до близьких, оскільки в стіні з'явилася тріщина. У мене річ, в якій я знаходжуся. Все. Владислав у розпачі, де тепер житиме, не розуміє. Відповідальність за те, що сталося, покладає на місцевих чиновників. Будинок, до речі, пам'ятка архітектури, зведена 1,5 століття тому. Стіна давним-давно в аварійному стані. Спровоцировало те, що не реагували на обращення граждан. Я знаю, що жильці вже кілька років обращаються. Чиновники запевняють, усіх мешканців відселять у квартири з маневреного фонду. І наголошують, найімовірніше, будинок буде відновлено. Після кінцевого обстеження буде дана оцінка і заключення щодо подальших дій і встановлення стіни. Від початку року в Одесі це вже 5-й обвал. Як прогнозують депутати міськради, будинкопад триватиме. Адже влада не виділяє коштів на утримання споруд у належному стані. Зачастую потрібні просто небольші гроші, просто своєчасно. Де тече там криша, своєчасно його залатати. Вот, где там течет какой-то сток, тоже вовремя поставить. Потому что если вовремя не ставят, дождевая вода начинает подтапливать дом, и он рушится. Вот. И у нас в итоге из-за 10 тысяч гривен у нас падают целые дома, понимаете? Безхозяйственность, безответственность городской власти, которая вместо того, чтобы займатися своїми прямими задачами, займається розпилом бюджету. Крім того, вважають депутати, на проблему мають звернути увагу центральні органи влади, адже йдеться про загальнонаціональну спадщину. Это десятки домов в центре, которые находятся сегодня в критическом состоянии. Конечно, я считаю, что с этим должна бороться и городская власть, и власть центральная. Потому что таких городов, как Одесса, в Украине немного, а это уникальный город. И если мы будем таким образом относиться к историческому центру, мы не сможем сохранить ту Одессу, вот, которую мы все знаем, помним и любим. Наразі в Одесі лише за офіційними підрахунками близько 1000 старовинних та аварійних будинків, а деякі зруйновані пам'ятки вже ніколи не відновити. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.